Багато імен появилось на світі. За час існування людей на землі вони возвеличені, славою вкриті, за різні заслуги, великі і малі. Вже тисячі років стоять піраміди, де Ніл свої води в Єгипет несе. Туристам розказують навчені гіди про тих фараонів, хто зводив те все. Там ім'я Хеопс залишив для потомків клинописом в камінь, врубавши його. Крізь тисячі років руїн та обломків, пронісши дух слави, велича свого. Багато імен вже історія стерла, найкращим бажанням людським вперекір. І слава часів тих давно вже відмерла, руїни та попіл, лишивши з тих пір. Та ім'я Ісуса ніколи не стреться, воно вкарбувалося в наші серця, і вище імен всіх над світом здійметься у царстві новому, без меж, без кінця. Це ім'я Ісуса нам рідне до болю, найкращого в світі немає ніде, воно нам казало дорогу до волі, воно нас до вічності всіх доведе. Брати мої, сестри, не в золото й камінь записуйте в світі свої імена, хай Бог їх запише своїми перстами, то їх не зруйнує ні час, ні війна. Є книга відкрита на небі у Бога, в ній запис ведеться спасених людей, їх сльози гіркі і над злом перемога, ім'я невмиручих христових ідей. Нехай ми, як листя, що падає в'яло, і вітер прохожим під ноги несе, не падайте духом, лишилося мало, сторицею Бог нам заплатить за все. Крізь всі перешкоди, що маємо всюду, веде нас великий, небесний Творець, не в темні, холодні земні піраміди, а в сонячний, славний, небесний Дворець. Хай славиться ім'я Христове віками, воно найдорожче від всяких імен. Підіймемось вище, вище своїми серцями, над шовком старіючих різних знамен. Амінь. Амінь.